Розробники гіперзвукових ракет Путіна арештували за державну зраду. Тобто ці олухи, які запевняли Путлера, що гіперзвуковий кінжал ніхто не може знищити, вони зараз арештовані за держзраду. Хоча я допускаю, що це просто вчені розробники, а брехали Путіну не вони, а Шойгу з Герасимовим, такі інші особи, які взагалі не освіти не мають, ніякого військового досвіду, ну не просто розуму, це просто довбні, які разом з Путлером їздять на рибалку. Ну це просто нікчеми, бездарі, тупорилі, кедебісти і ниці істоти, яким, до речі, все одно чомусь вдалося залякати світ. Бо вони ж тримали в напрузі весь світ, що вони, принаймні тактичними ракетами ядерними, зможуть знищувати Європу. І тепер Європа може так само видохнути. Правильно? Там щодо вчених, я вам скажу, що серед російських вчених нема на одного саха. Ці вчені, вони також, їх руки теж замарані в виробництві. Злочинці, так, злочинці. Російської зброї, так що вони отримали по заслугам. І так вони виявилися стрілочниками, адже, наскільки я знаю, ФСБ і інші там бандитсько-поліцейські російські структури звинувачують їх на тому, що начебто під час якоїсь міжнародної конференції вони на конференції вони пробовтали зайвого і розказали про тактику технічні характеристики цих кінжалів. Ну, власне кажучи, першим пробовтався Путін, який першим розповів світу, що є така вундервафа, кінжал, яка все пробиває. Так що якщо вже саджати, то саджати головного ідеолога і розробника цих кінжалів і всієї російської смертоносної зброї, взагалі всієї смертоносної машини. І він сяде рано чи пізно, але будуть його судити не в російському суді, а в міжнародному суді. До слова, в міжнародному трибуналі за цей тиждень ціла низка країн приєдналася до коаліції по створенню міжнародного трибуналу для російських військових злочинців. І це ще один такий хороший, це ще одна хороша новина для нас, хороший крок, хороший заділ на майбутнє. Пане Павле, все ж таки підсумовуючи цей двобій кінжалів з Петріотом, ви робите висновок, що Петріот неможливо знищити, не вдалося, принаймні, а кінжали навпаки виявилися уязвимими на русском, як українською, вибачте, ще навчаюсь. Урожаємий, він одна ракета летить. А Петріот, ну що, що значить знищити Петріот? Петріот можна знищити, але давайте от порахуємо. Батарея Петріотів складається з 6, 8, 10 машин пускових установок. Це такі або причепи, або з кабіною от, пускові установки, в яких 4 контейнери з ракет. Ці пускові установки можуть розташовуватись на фронті, чи ну, в залежності в конфігурації, там, чи по колу, чи в одну лінію. Ну, між ними може бути 5, 10, 15, 16 кілометрів. Є радіолокаційна станція, яка здійснює, от, ну це важливий елемент системи, вона з великою антеною, там ще декілька різних систем, от вона здійснює виявлення цілей і передає на командний пункт. Командний пункт – це ще машина, яка перебуває в іншому місті теж. От, звідки здійснюється управління пусковими установками, які розташовані от на цій лінії.
От і уявіть собі, для того, щоб знищити Петріо, треба, блін, ну, щонайменше 12 ракет, які попадають прямо по установці.